людина завжди мріяла про комфортне та безпечне життя. Тільки-но з'явившись на цій благословенній планеті, наші пращури, керуючись перш за все інстинктом самозбереження, започаткували принципи свого майбутнього розвитку. Підсвідомо був обраний єдино правильний у тих первісних умовах напрямок еволюції – технологічний прогрес. Крок за кроком, століття за століттям, чим далі швидше, людина наближалася до своєї заповітної мрії – повного звільнення від важкої некваліфікованої монотонної роботи. Схоже, що скоро людська цивілізація матиме шанс увійти до нової епохи свого існування. Це буде ера роботів-андроїдів зі штучним інтелектом, функціонально максимально наближеним до людського мозку. В Україні існує навчально-науковий заклад, перед яким стоїть саме таке завдання. 9 жовтня 1991 року на базі закритого конструкторського бюро було засновано Донецький державний інститут штучного інтелекту. Після розпаду Союзу щойно створений інститут спрямовує усі раніше напрацьовані науково-практичні розробки на благо людини. З метою подальших ґрунтовних досліджень проблем створення штучного інтелекту Донецька Альма-Матер стала готувати висококваліфікованих фахівців для свого науково-дослідного інституту, який замінив колишнє конструкторське бюро. Зараз Інститут штучного інтелекту має подвійне підпорядкування – Міністерство науки та освіти і в методичному плані – відділенню інформатики Національної академії наук. Сьогодні к искусственному интеллекту очень многие относятся с настороженностью. Очень многие не понимают, что это такое. Ну, точно так, как там 30 лет, 40 лет относились к информатике, к кибернетике, вот точно такая ситуация сегодня к искусственному интеллекту. Совершенно автономная, независимая работа робота – это некая отдаленная перспектива. Может быть, не очень отдаленная, но перспектива. В настоящее время он в большей степени работает в полуавтоматическом режиме. Як стверджують спеціалісти, людство зараз перебуває в стані очікування нового вибуху в сфері комп'ютерної техніки. Ця прогнозована активність хай-тек-ринку буде викликана розвитком нейрокомп'ютерних технологій. Донецькі спеціалісти вже розробили комп'ютер, створений саме на такій базі. Його призначення – розпізнавання людських облич. Такий комп'ютер покладено в основу моделів роботів, яких і презентував Донецький інститут штучного інтелекту на цьогорічній міжнародній гановерській виставці «CeBIT». Роботи – це гордість Донецького інституту штучного інтелекту. Це, як зазначає його керівництво, є перспективною, але й дуже відповідальною справою. Це ж основною своєю місією інститут вважає інтелектуальне і, що не менш важливо, духовне виховання своїх студентів. Развитие духовности человека требует очень большого времени. Это самосозерцание внутри, это общение с людьми, это возможность помочь людям найти свое место в жизни. Знания, которые надают в институте, они сильно дуже впливают на світогляд та на картину світу взагалі, переосмислення в цілому життя свого і життя суспільства, воно певно, що склалося саме під впливом навчання в інституті. Понад 1000 студентів здобувають тут освіту. Крім того, є ще ПТУ, де навчаються 400 учнів, та підконтрольний інститут ліцей, де ретельно готують майбутніх студентів до НДШ. Зараз у штаті інституту 418 осіб. Функціонує 12 кафедр і 3 факультети – програмного забезпечення, економічної кібернетики та філософські. Адже саме філософія завжди давала поштовх новим напрямкам науки. Необхідно було новий взгляд на розвиття вчительної техніки. Ми чекали від спеціалістів, які будуть вчитися в цьому інституті і потім будуть працювати з вченими, відповіді на даний питання. Каким образом будет развиваться вычислительная техника, каким образом будет решена та задача, когда будет, невозможно будет увеличивать быстродействие машины и ее память. И с помощью этого факультета философии и научных исследований была разработана концепция развития интеллектуальных систем. З кожним роком зростає держзамовлення на студентів. Починаючи з другого курсу, кращі юнаки та дівчата можуть працювати в науково-дослідному інституті, а з четвертого курсу практика обов'язкова. В Україні лише два вищі навчальні заклади мають у своєму складі академічні інститути.
Один з них саме Дон Ліші. І це покладає на студентів та викладачів велику відповідальність. Якщо б було побільше таких інститутів, то у нас, може бути, і життя зовсім інша була. Тому що люди, вже формування психіки чоловіка, працюючого в нашому інституті, зовсім інше. Діяльність Донецького інституту штучного інтелекту цілком може слугувати для інших українських вузів прикладом успішного господарювання. І з року в рік частка бюджетного фінансування закладу невпинно зменшується. Натомість зростають грошові надходження, отримані самостійно внаслідок власної бізнесової діяльності. Нам прийшлося рости і організовуватися в то время, коли многие не могли сохранить то, що у них було. І от эта борьба за выживание, наверное, помогла нам найти свою нишу в обществе і в построенні научних розробок. Такою прибутковою справою є розробка електронних підручників з цілого ряду дисциплін. Ці незвичайні підручники, створені донецькими фахівцями, успішно продаються у Німеччині, Сполучених Штатах Америки, Франції, Росії, Ізраїлі, Великобританії, Бельгії. На німецькому ринку електронних підручників програмні розробки Донецького інституту штучного інтелекту посідають досить поважне місце. Дуже цікава річ, це ми продаємо на мобільний німецький ринок і взагалі западний. А участие в этом рынке позволяет, так сказать, тянуться. Потому что через каждые полгода технологии меняются и выходят все новые и новые варианты книг. Хоча Донецький державний інститут штучного інтелекту є ще досить молодим вищим навчальним закладом, він вже виховав цілу плеяду висококваліфікованих спеціалістів, яких можна знайти на престижних посадах у багатьох вітчизняних компаніях і науково-дослідних установах. У ювілейний рік діяльності інституту може ще й зарано підводити підсумки, але не помічати певних здобутків аж ніяк не можна. Тож усе для Дон Ліші ще попереду. Відрадно відмітити те, що цей інститут тісно співпрацює безпосередньо з інститутом кібернетики, з іншими інститутами кібернетичного центру Національної академії наук. Це стосується різних розробок, кібернетичних пристроїв, систем керування, розробок в області штучного інтелекту. Це дає багато і нам, і інституту штучного інтелекту. Я хотів би побажати колективу у зв'язку з його юбілеєм, щоб в наступному десятилітті у нього були ще більше досягнень. Я думаю, що для цього всі можливості є. Тим більше, що Донбас сьогодні – це могутній науковий навчальний центр. В майбутнє людство полягає в розвитку інформаційних технологій. В Україні серед різноманітних інститутів і комп'ютерних центрів, і інформаційних центрів все-таки Донецький інститут штучного інтелекту займає дуже помітне місце. З того, що вони робили практичного, з тої кількості різноманітних програмних матеріалів, цей інститут штучного інтелекту Донецький виходить на перше місце. 9 октября 2001 года исполняется 10 лет со дня основания нашего института. Поэтому я хотел бы обратиться к сотрудникам и поздравить их с этим знаменательным событием. Поздравить тех людей, которые работали в институте, которые сейчас не работали, но которые оставили свой след, оставили частичку сердца в этом институте. Дати людині можливість зосередитися на моральному і духовному вдосконаленні, зробивши її життя максимально комфортним і безпечним завдяки створенню штучного інтелекту, схоже, вже не є нездійсненною мрією. Групи науковців у всьому світі б'ються над цією проблемою. Певні і обнадійливі зрушення є. Врешті-решт, рано чи пізно це комусь вдасться зробити. Не виключено, що цими щасливчиками стануть спеціалісти із Донецького інституту штучного інтелекту.